Привіт! Ні. Не привіт, а привіт! З вами Валентин, і сьогодні ми знімаємо ролик українською мовою. Бо саме та техніка, про котру я хочу поговорити, прийде у нагоді саме українцям. Це бензинові генератори. І зараз дуже багато пропозицій, і треба розуміти, що ми робимо, що ми не робимо, нафіг воно взагалі потрібно, і що потрібно, а що не потрібно. Тому приступаємо. Отже, всім, хто не розуміє, я зроблю субтитри російською та англійською мовою. Але давайте почнемо. По-перше, наскільки вам потрібен генератор, де ви його будете вмикати і який саме потрібен. Сьогодні я буду розповідати не про керхеровську техніку, хоча у Керхера теж є генератори, але вони величезні і вдома вам не потрібні. Чому? Бо, порахуйте самі, скільки кіловат на місяць ви витрачаєте? 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5. 150, 300, десь так. На день 5 або 10 кВт. Так? Так. Отже, якщо ви купуєте генератор на 5-6 кВт, який там на годину дає 5-6 кВт, то ви, нащо? Ви в день тратите 10, а тут ви 5 за годину будете. Але, як завжди, є нюанси. У насосах, електродвигунах та компресорах холодильників при запуску пусковий ток в 3 рази більше, ніж звичайний. Отже, якщо у вас мощний насос або щось таке, вам потрібно це враховувати. Більш того, звичайний генератор, який ви купите, він буде видавати трішечки, простими словами, трішечки не такий ток. Не такий струм. Що воно взагалі буде не таке? Отже, вам потрібен інверторний генератор для того, щоб у вас працювали всі електронні прилади. Плата котла, нормально працювали якісь телевізори, комп'ютери та навіть акумуляторні бокси, які дуже зараз розповсюджені, яких всі покупують у квартири, вони від звичайного генератора ніхрена не будуть заряджатися, бо потрібен інверторний з правильною синусоїдою. Що таке правильна синусоїда, то вам нафіг не треба. Ви просто запам'ятайте, що правильна синусоїда – це така штука, від якої працює все. А модульована синусоїда, яка, нібито правильна, від неї працює якісь грубі речі. Там звичайна лампочка, не діодна, якийсь там електродвигун, якийсь там совєтський холодос чи якась ще херня. Отже, якщо ви вирішили купувати генератор, то вам потрібно мати на увазі, що або ви витрачаєте купу сил, щоб згенерувати електроенергію, потім ви її вирівнюєте спеціальним стабілізатором, у вас йдуть бешені втрати цієї енергії, і при цьому ще не факт, що все буде працювати. Клас, правда? Мені теж подобається. Але вихід є. Є інверторні генератори, які можна просто завести, підключити і все буде працювати. Так, вони коштують трохи дорожче. А нащо вам 5-6 кВт? 1-2 кВт інверторного генератора взагалі повністю вистачає на те, щоб у вас вдома працював газовий котел, працювало освітлення, заряджались всі прилади. При 1 кВт може не працювати холодильник. При 2 кВт буде працювати ще й холодильник. Отже, резюме. Або ви берете величезний генератор на 3-5 кВт, вам потрібно ще докупити стабілізатор, і, можливо, все буде працювати. Або ви покупаєте інверторний генератор на 1-2 кВт і отримуєте те ж саме, менше, тише і простіше. Ще одна дуже важлива річ. Щоб згенерувати електроенергію, приблизно кіловат-час
буде коштувати вам літр бензину. От і вирішуйте. Взяли ви 5 кіловатний і витратили там 3-5 літрів на годину. Чи взяли ви 1 кВт чи 2 кВт і витратили там 1-2 літри на годину. Це теж важлива річ, бо якщо ви порахуєте ці 50 гривень, 100 гривень, 300 гривень, 500 гривень на годину на кількість годин на місяць, ви охренєєте. Так, з теоретичною частиною майже все, тому покажу, що я собі купив, як я цим користуюсь і на що його вистачає. Ну і як його заводити, як завжди покажу, бо зараз дофігіща техніки без інструкцій на українській або навіть на російській мові. Є там польська, німецька, англійська. І хоча майже воно все інтуїтивно зрозуміло, все однаково, але той, хто ні разу не робив цього, він, звісно, буде у важкому такому становищі. Починаємо. Я собі взяв 1 кіловатний інверторний генератор. Ніякої не крутезної фірми, бо який взяв, такий і взяв. Що він вміє, що він може, показую. По-перше, горловина залівна, в неї там фільтр. Тобто, який би мотлох ви не залівали, відфільтрується і буде майже чистий бензин, виходячи з того, що ви купили на АЗС. Отже, що в нього є? Є USB, але я їми ще не користувався і, мабуть, і не буду. Але вони є, і потім, колись для кемпінгу, мені це стане у нагоді. Є якісь штуки, просто виход плюс-мінус. Є ще отака от вилка. Це 12 вольт плюс-мінус. І я так розумію, цією штукою я навіть акумулятори можу заряджати напряму. Є звичайна вилка. Не вилка, розетка. Є індикація, є кнопка, яка вмикає або вимикає генерацію електроструму, бо те, що ви вмикнули генератор, ще не означає, що у вас пішов струм. Принаймні на цьому. І регулятор, за допомогою якого ми можемо вимкнути підсос, стандартний режим та вимкнути генератор. Ще забув, є індикація і є кнопка Reset. Я вам зараз заведу і покажу, на що потрібна ця кнопка. Це прикольна штука. По-перше, якщо ви захочете заживити увесь дом, всю вашу оселю, то вам потрібно вимкнути главний вимикач, який біля лічильнику. Якщо у вас все старе і зроблено там, були 2 пробки, стало 2 автомати, то показую, що можна зробити, бо в мене так само. Отже, і все, можемо йти вмикати наш генератор. Отже, що ми робимо? Показую чітку послідовність. По-перше, кнопку, яка регулює подачу струму, вимикаємо. По-друге, заслонку ставимо у нижнє положення. По-третє, у нас отут є трос, який ми плавно, але різко Смикаємо та чекаємо, коли індикація стане зеленою. все, генератор може Працювати і залишилось лише відкрити пробку на баку. Тут є 2 положення on-off. Якщо збоку глянути, то on відкриває пробку, щоб не було вакууму. Тепер просто під'єднуємо електропроводом генератор до нашої розетки. Тепер вмикаємо кнопку подачі живлення. Отже, ви почули, що генератор почав працювати якось з іншим звуком. Це і є те, що він виробляє електрострум. Тепер ми просто можемо
вімкнути будь-яку переноску, вімкнути наш котел, який запрацював. Отже, котел працює, але це не все. Я ж під'єднав його до електромережі цієї квартири. Тому світло працює, прикиньте, але є один нюанс. По-перше, працюють не всі розетки і не всі люстри, бо в нас є декілька автоматів, які їх там вмикають, і якщо все складно, то самий простий спосіб – беремо звичайний подовжувач і замість розетки ставимо другу вілку. Одну вілку вмикаємо у ту розетку, де є вже струм від нашого генератора, а іншу вмикаємо в ту розетку, де струма нема. Не зрозуміли? Показую. Так, щоб вам було зовсім зрозуміло. У нас в цій кімнаті зараз світло не працює. Ми вмикаємо наш подовжувач у розетку, яка запитана на цю кімнату. І все, у нас є повністю світло у всієї оселі. Ми обійшли автомати. Але коли ви вимкнете це все, вам потрібно спочатку вимкнути цей подовжувач, щоб не було замикання, а потім вмикати автомати. Тепер саме цікаве, що відбудеться, якщо ми засунемо в розетку щось, що велике споживання має. Експеримент дещо невдалий, бо холодильник, сука, запрацював так само, як і все інше. Тобто 1 кіловатний генератор в мене зараз тягне освітлення, зарядку ноутбуків, газовий котел, холодильник з морозильною камерою. Нафіга вам 5 кіловатний генератор? Отже, якщо ми не змогли вивести з себе наш генератор морозильною камерою, вмикаємо електрочайник. Якщо такий перегруз переросте в постійний, то ось ця кнопка Reset перезавантажить наш генератор та запустить електрострум знову. Отже, я показав вам, що простий 1 кіловатний генератор задовільняє всі потреби звичайної квартири або маленького будинку для того, щоб у вас було тепло, холод, світло та будь-які побутові прилади. Так, звісно, сушарка, стиралка, посудомийна машина, вони працювати не будуть. Але Wi-Fi роутер буде. Ми запитали усі розетки. Лампи будуть. Всі будуть. Діодні лампи, вони потрошки їдять цей електрострум, і там взагалі ні про що казати. Навіть не самий новий, не самий крутий холодильник з морозильною камерою працює. Середній котел працює. Все працює. Тож нащо вам купувати величезний китайський генератор, який буде видавати не факт, що 5 кВт, які там заявлені, у якого буде алюмінієва обмотка на двигуні, який буде жерти як не в себе, який буде дуже шумним, в 2 рази шумнішим, ніж цей, і буде коштувати стільки саме. Не беріть генератор з запасом. Запаса не буде, буде просто жерти бензин. Все, на цьому все. З вами був Валентин. Підписуйтесь на канал. Пока!